є органи травної системи в ділянці голови, ділянці шиї, ділянці грудної клітки, і більша частина знаходиться в черевно-тазовій порожнині. Зверніть увагу, не порожнина живота, так? От, є передня стінка живота, ось, але раніше називали до лінія терміналіс, ми з вами згадували лінію терміналіс, яка відмежовує порожнину, фактично черевну від порожнини малого тазу. От, зараз об'єднана в термінології поняття черевно-тазова порожнина, тобто органи, перебуваючи, наприклад, пряма кишка є і сигмоподібна кишка. Сигмоподібна кишка, вона знаходиться відповідно в порожнині черевній, але далі пряма кишка вже знаходиться в порожнині малого тазу. От. Ну, перш за все, якщо говорити про травну систему, будь ласка, запам'ятайте цифру 4. Чому цифра 4 є актуальною для травмної системи? Ну, перш за все, це той варіант, коли є два органи в травній системі, які будуть. Давайте, цифра 4. Це 1, 2, 3, 4. Що таке 1 в травній системі? Це травна трубка. Умовно, все починається від ротової щілини, від тої частини, куди попадає їжа, і травною трубкою, це як цифра 1, так? Воно проходить до дистального відділу, тобто дальшого відділу або кінцевого відділу травної системи, до відхідника, там, де буде все, що не перетравилось, і залишки їжі будуть виходити назовні. Тепер запам'ятайте, будь ласка, що є два органи в травній системі, які мають дві частини. Це ротова порожнина, має присінок і власне ротову порожнину. І є пряма кишка, яка має ампулу і відхідник. Тобто цифра 2 – це у вас повинно в травній системі засоційовано з двома органами, з двома частинами. Це ротова порожнина. Ротова порожнина, яка має присінок і власне ротову порожнину. Власна ротова порожнина буде повністю зайнята, наприклад, язиком. От, якщо зуби зімкнені в такому форматі, який тут показаний, так? Ось, в свою чергу, що ж таке, ну, якщо вже знову ж таки ротова порожнина буде відкрита, ось, і тут немає, наприклад, язика, то ви розумієте, що, відповідно, це пояснює саме розташування тієї частини, там, де є ротова порожнина. В свою чергу, якщо повернутися до характеристики 1, 2, 3, 4, то запам'ятайте, будь ласка, будь-який орган в травній системі, який має ось таку от форму трубки, ну, або трубчастий орган, так, він має три частини. Ротова порожнина, наприклад, буде контактувати із глоткою. Запам'ятайте, є три частини глотки. Це, відповідно, носова частина. Звичайно, вона не відноситься до травної системи, але так, як ми розглядаємо глотку як частину травної системи, ми акцентуємо увагу, що глотка умовно має вигляд не дуже довгої, але все ж таки трубки. Так? Є носова частина в глотці, є ротова частина глотки і є гортанна частина глотки, та, яка розташована біля гортані. Тобто перша трійка – це три частини глотки. Глотка латинською мовою називається фарінкс, фагоцити, пам'ятаєте, наприклад. Фарінкс, тобто глотка. Якщо згадати, тут поруч розташовано, наприклад, гортань, вона називається ля-рінкс, тобто до, ре, мі, фа, со, ля. Ля-рінкс – це, відповідно, гортань, там, де проходить повітря. Глотка фарінкс має носову, відповідно, ротову і гортанну частину, запам'ятали, так?
Якщо говорити знову ж таки про те, що глотка має групи м'язів, то тут той самий варіант є м'язи верхньої, середньої і нижньої частини, і ті, які будуть брати участь у ковтанні і проштовхуванні їжі до стравоходу, в свою чергу. Що ж говорити далі про таку частину травної системи, як стравохід, який буде розташований після того, як закінчиться глотка, то ми чітко з вами розуміємо, що стравохід, він також має три частини. Тому що, знову ж таки, це трубка, запам'ятайте, так? Тому що стравохід має відповідно шийну частину, грудну частину, і після діафрагми, яку ми вже неодноразово згадували, і взагалі діафрагма відіграє величезне значення в життєдіяльності, в тому числі організму, після діафрагми є маленька, але черевна частина, відповідно, стравоходу. Тобто один травна трубка, два – це два органи на початку і на завершенні травмового каналу. Далі три – це органи трубчасті мають три частини. Перший – це глотка, фарінкс, езофагус, стравохід. Відповідно, далі після стравоходу ми переходимо до шлунка. Шлунок – це не є трубкою, і це є та перша четвірка, яка є в травній системі, запам'ятайте. Чотири відділи шлунка, відповідно, це кардіальна частина в ділянці з'єднання або продовження, краще сказати, продовження черевної частини стравоходу, так? Кардіальна частина, далі буде дно. Дно зверху розташоване ось тут. Дно ніби зверху, але запам'ятайте, чому воно так називається. Одна із характеристик дна – це, перш за все, коли шлунок наповнений їжею, він в деякій мірі оце дно опускається, і воно дійсно стає, як кажуть, тією частиною в шлунку, яке можна називати дно. Є тіло шлунка і воротарна частина. Воротарна частина або парс пільоріка. Тобто це перша четвірка в травній системі, і цих четвірок як мінімум є чотири в травній системі. Це чотири органи, які мають чотири частини, запам'ятайте, або чотири відділи. В свою чергу, відповідно, після шлунка ми з вами можемо, як кажуть, далі переміститися в такий відділ, як 12-пала кишка. 12-пала кишка – це перший відділ після шлунка такої частини травної системи, як тонка кишка. Тонка кишка, запам'ятаєте, складається з 12 палої кишки. Це дуодену. Далі йде порожня кишка. Є юнум. Далі йде, відповідно, і завершується це все таким відділом, як ілеум. Це клубова кишка. Для того, щоб, як ми розуміємо, це ось така довга-довга, як кажуть, частина. Ось, і так як тонка кишка складається з трьох частин, це 12-пала, порожня і клубова. Ми розуміємо, це знову ж таки підкріплює, що всі органи, які мають вигляд трубки в травній системі, вони мають три відділа. Так? Тонка кишка має три відділа, і кінцевий відділ, товста кишка, також має три відділа. Ми зараз про це згадаємо. Знову ж таки, якщо ми сказали те, що шлунок має відповідно чотири відділи, крім того, там є характеристика, наприклад, шарів, які є в шлунку, деталізовано ще окремо про це згадаємо. Якщо говорити про перший відділ
відповідно 12-палої кишки, а 12-пала кишки має 4 відділи. Тобто це друга четвірка, якщо умовно говорити, що є 4 четвірки в травній системі. Друга четвірка після шлунка це 12-пала кишка, яка буде мати верхній відділ pars superior. Він фактично продовжується від воротарного відділу безпосередньо. Далі є pars descendens, нисхідна частина 12-палої кишки. Pars horizontalis, горизонтальна частина 12-палої кишки. І pars ascendens. Ascendens, як ви бачите, ось тут зверху розташована, це може бути лігаментом або мускулюс суспензоріум дуоденні, тобто м'ясо або зв'язка підвішуюча відповідно 12-палу кишку. Завдяки цьому утворюється ось ця флексура дуодено іюналіс, про що говорить відповідно ось такий кут. Тобто ви запам'ятали, що є відповідно верхня, нисхідна, горизонтальна та висхідна частина 12-палої кишки. Ну і тут варто підкреслити, що ця 12-пала кишка, вона огинає ось цю залозу. Ця залоза називається підшлунковою. Підшлункова залоза, в свою чергу, вона буде також складатися з 4 частин. Ось, і ці 4 частини – це головка, є тут шийка, є ось тіло і хвіст. Цей хвіст буде доходити, ось тут буде розташована селезінка. Тобто ми вже запам'ятали з вами 3 четвірки в травній системі. Це 4 відділи шлунка, 4 відділи 12-палої кишки і 4 частини шлункової залози. Після 12-палої кишки, відповідно, є таке поняття, як порожня кишка. Ну, варто підкреслити, що порожня кишка, вона так називається завдяки тому, що на розрізі, на розтині трупа, так, кадавера, так, ось, фактично ніколи там їжі не буває, їжа в цій частині тонкої кишки проходить дуже швидко. Ось, чому називається, наприклад, 12-пала дуоденом? Тому що умовно, якщо скласти її довжину, вона буде дорівнювати 12 пальцям. Ось таким чином її назвали. Порожня кишка і клубова кишка. Клубова кишка і ілеум. Якщо сказати про те, як називається ось ця кістка, то скаже. Це ілеум. Одна літера змінюється, і це зовсім інший орган. Ілеум – це клубова кишка, і ліум – це клубова кістка. Тобто, ну, умовно, біля клубової кістки більша частина, особливо справа, так, буде розташована цієї кишки. Ось в кінці між першою частиною, відповідно, сліпої кишки та клубової кишки буде знаходитись вальва іліоцекаліс, іліоцекальний клапан, який буде відмежовувати, відповідно, і утримувати певний час їжу в ділянці, відповідно, клубової кишки. Далі, ще раз повторимо, що тонка кишка складається з 12-палої кишки, із порожньої кишки, із клубової кишки, або дуоденом, іюном та іліум, запам'ятайте. Тонка кишка, або ж її кінцевий відділ, це саме клубова кишка, вона переходить в перший відділ товстої кишки, товста кишка інтестіном красом латинською мовою, тонка кишка інтестіном теною. Товста кишка, в свою чергу, також складається із трьох частин. Тому що вона умовно має вигляд, знову ж таки, такої трубки, але, ну, з такими особливими, як кажуть, утвореннями, як стовпи,
і інші утворення галуз, тривипини, стрічки, але в свою чергу завдяки тому, що це частина, яка має сліпу кишку, потім обудова кишка, це має висхідну частину обудови кишка, поперечну трансверзум, десценденс несхідна і сигмоподібна, відповідно, частина обудової кишки. Ще раз, сліпа кишка – перший відділ, обудова кишка, яка має висхідний, поперечний, несхідний, сигмоподібний відділи обудової кишки, і закінчується прямою кишкою. Це буде, ви пам'ятаєте, пряма кишка має ампулу і відхідник. В свою чергу, дуже важливий такий момент, що описавши, наприклад, те, що ми зараз побачили, ви вже запам'ятали, що травна система – це просто як 1, 2, 3, 4, якщо говорити по складових. Травна трубка – два органи на початку і на завершенні травної трубки мають два відділи. Ці органи – це глотка, стравохід, тонка кишка, товста кишка мають три частини або три відділи. Чотири частини або відділи має шлунок, має 12-пала кишка, має підшлункова залоза і обудова кишка. Обудова кишка ще раз має висхідну, поперечну, низхідну і сигмоподібну. Кольон – це обудова кишка, але кольон поділяється на кольон асценденс, кольон трансверзум, кольон десценденс і кольон сигмоїден. Ось. Крім того, звичайно, варто пам'ятати про те, що є, так званих органів травної трубки, звичайно, є ще, відповідно, органи, які будуть допомагати травленню. Знову ж таки, це залози.